Щомісяця понад 100 безпілотників для України виготовляє Австралія, починаючи з весни, які буквально зроблені з картону. І на диво ці коробки легко оминають російську протиповітряну оборону. Я Андрій Стельмах, і сьогодні говоримо про дрони PPDS. PPDS – це австралійський безпілотник одноразового використання. Повна назва – Precision Payload Delivery System. І перекладається як точна система для доставки корисного вантажу. І цей корисний вантаж – вибухівка. Хоча стартово він створювався як розвідник. БПЛА здатен знаходитись в повітрі до 3 годин і залітати на 120 кілометрів в тил ворога. Ключовою особливістю саме даного дрону це є можливість нести на відносно велику відстань, тобто це порядка 120 кілометрів, корисну вагу від 3 до 5 кілограмів. Ось це може бути вибухівка, це може бути якийсь інший засіб. Ось ці дрони, як правило, вважаються одноразовими. БПЛА бійці збирають прямо на позиції за допомогою спеціального клею, а крило до безпілотника прикріплюють двома резинками. В комплект також входить електромотор, батарейка та система GPS. Фактично поставляється не просто в розібраному вигляді, він поставляється фактично в окремих пластинах, і ці пластини вже безпосередньо перед використанням вони збираються в сам фюзеляж дрона, тобто окремі частини, які збираються крила, окремі частини, які збираються центроплан цього дрону, і враховуючи те, що там якісь частини можливо потребують кріплення, то може використовувати і клей, і разом з цим ще додатково йде спеціальна резинка, якою прикріпляється самі крила до фюзеляжу. Але наші бійці часто використовують його для враження деяких об'єктів на території Російської Федерації. Вони кладуть у безпілотник частіше за все мінометну міну калібром 60 мм і вагою 1300 грамів. Вперше такі дрони засвітились на фото пропагандистів ще в червні. На PPDS прикріпили уламкову міну направленої дії МОН-50. Боєприпас містить 700 грамів вибухівки та має 540 осколків. Українські військові вже його допрацювали, даний дрон, і в принципі змогли використовувати його в тому числі, як і ударний дрон, переносячи вибухові речовини. Один із варіантів той, що був, це використання міни ПОМ-50. Наскільки це було ефективно чи ні, ну на сьогоднішній день складно сказати, але при цьому факти про те, що такими дронами вдалося нанести ураження по декільком російським об'єктам, говорять, що в принципі цей дрон в тому числі може виконувати завдання, як і дрон комунікації. Наприкінці серпня про такі картонні дрони заговорили вдруге. За допомогою них наші бійці вразили цілі в Курській області. Це були винищувачі такі як Су-30 та Міг-29. Також пошкодили зенітні комплекси «Панцер-С1» та радари до ЗРК «С-300». І все такими маленькими дронами. Російське ППО не помітило картон або подумало, що це пташки. Під час виробництва розробники використали вощений картон, але самі називаються тонким листовим пінопластом. Це робить безпілотник майже непомітним для російської ППО. Справа в тому, що картон та пінопласт радіолокаційним хвилям важко засікти. В принципі, це є дуже складне завдання, тому що ми бачимо, що практично не використовується не тільки металеві, а навіть композитні. Той картон, який використовується, в принципі, не містить цих металевих композитних частин, тобто це робить дуже складним завданням і фактично там, крім електроніки і батарей, додаткових речей, які може РЛС виявляти, в ньому фактично немає. Це робить його майже радіопрозорим. Ось і лише дуже дорогі високоточні комплекси здатні цей дрон на невеликій відстані вже від самого комплексу виявляти. Вартість одного такого картонного дрону трохи більше $3000. Натомість ціна на іранський шахет стартує від $20000. Станом на початок вересня Україні було передано вже 60 партій таких безпілотників. І це ще не все. Є інша версія, за якою Курський аеродром вразили не австралійські, а саме українські дрони. Вони між собою схожі у використанні авіаційного картону. Втім, мають різну систему наведення. Вивчивши відповідні кращі напрацювання, які є в тому числі, наприклад, австралійської розробки, був створений український аналог зі схожою з точки зору аеродинаміки і схожою компоновкою крила.
створила ось там якісь конкретних особливостей, які прямо сильно відрізняли, ну складно сказати. Наш подібний дрон має уламкову бойову частину направленої дії з вражаючими елементами, в склад яких входить карбід вольфраму. Їх кількість може сягати тисячі, і вони здатні вражати легкоброньовану техніку та літаки. Зберігайте спокій, вірте в Збройні Сили.